На мості ми маємо дуже велику ямковість на сьогоднішній момент, як і на багатьох вулицях нашого міста. Є дві такі на сьогоднішній момент цілі. Перше – це оперативно здійснити забивку тих ям, які утворилися, і забезпечити безпроблемний проїзд. Це оперативна ціль, і більш стратегічна ціль – це в цьому році повністю змінити дорожнє покриття на цьому мості, змінити і провести ремонт деформаційних швів і забезпечити водовідведення. Власне, це такий план мінімум, над яким ми будемо працювати. Але це вже на пізніше, а зараз головне завдання – це забити ті ями, які в нас є на сьогоднішній момент. На завтра муніципальна дорожня компанія, яка, власне, відповідає за утримання цього моста і експлуатує цей міст, планує здійснювати гарячим асфальтобетоном забивку оцих ям і для того, щоб забезпечити проїзд.